Жертви традицій. У страшній пожежі у лікарні на Прикарпатті загинули троє пацієнтів. За життя медсестри борються у Києві. Чи справді займання спричинила поминальна свічка? Снігові заручники. В українських містах заблоковані дороги, знеструмлені домівки та переповнені травмпункти. Як справляються рятувальники і де вже штрафують за слизькі тротуари? Гастрономічний кошторис. У скільки цього року обійдеться шуба для оселедця? Чи готові українці змінити новорічне меню з огляду на подорожчання? І яка ціна новорічного столу у Європі? Медичне сортування. Німеччина запровадить нові правила спасіння пацієнтів в умовах форс-мажору. Що таке тріаж і кого лікуватимуть у першу чергу? Бігом у Новий рік. Попри мороз та ожеледицю, святкову дистанцію у Миколаєві долають олені, ведмеді і навіть людина-павук. Хто першим дістався карнавального фініша? Вітаю, Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Рятувальний рейс. Буквально 2 години тому у Києві приземлився літак санавіації. На його борту була медсестра, яка сильно постраждала під час пожежі у реанімації Косівської лікарні. У жінки обпечені більш як 60% шкіри. Її доправили до опікового центру 2-ї міської лікарні. І ще 2 медиків рятуватимуть на місці на Івано-Франківщині. Вони постраждали трохи менше. Як вони почуваються і що саме сталося у Косівській лікарні, де у вогні загинули 3 пацієнтів, і чи справді пожежу спричинила ритуальна свічка? Усі подробиці в матеріалі Жанни Дочак. Вона щойно повернулася із Косова. Містечко Косів, 90 кілометрів від Івано-Франківська. А ось ця лікарня, де сталася трагедія. Пожежа почалася в реанімації приблизно о 10 вечора у вівторок. Першим зайнялося медобладнання, далі постіль. І за лічені хвилини палало все. В цей час у палаті було 7 ковідних хворих і 5 медиків. З першого поверху виходив густий чорний дим. Спостерігалась паніка у медперсоналу. Був відкритий вогонь. 3 медпрацівники зазнали опіків. Їх усіх ушпитали. У найтяжчому критичному стані медсестра. Жінці 46 років і лікарі не дають жодних прогнозів. Ще одна медсестра теж у тяжкому стані. В неї опіки більшої частини тіла. Санавіація її доправила до Києва. Найважче – молодша медична медсестра. Жінка отримала опік 90% поверхні тіла і шок 3-го ступеня. Ці всі медики знаходилися під час роботи в відділенні реанімації. З-поміж усіх потерпілих найменше постраждав лікар-реаніматолог. Лікар був в свідомості, але точних обставин травми сказати вони теж не можуть, тому що це і шоковий стан. Тепер щодо пацієнтів. Трьох із реанімації винесли рятувальники. Та з вогню врятувалися не всі. На місці пожежі, ось у цій палаті, рятувальники виявили 3 тіла. Це пацієнти реанімаційного відділення. Ще один лежав на ношах в коридорі. Зараз на місці працюють слідчі. Один із пацієнтів, 80-річний чоловік, помер не від вогню, а від ковіду за кілька хвилин до спалаху. І саме з його смертю пов'язують виникнення пожежі. Бо за однією з версій займання спричинила свічка, яку медики за традицією начебто поставили в палаті за його упокій. Зараз вже є інформація слідства. Це несправність комунікацій, які підводили кисень до палат. І ще один фактор – то ми знаємо, є прикутник, то є джерело запалювання, є окислювач. В даному випадку кисень був окислювачем матеріалом, який горів. І джерелом запалювання стало, це по інформації свідків, стала запалена свічка, ритуальна свічка над помершим. Персонал лікарні традиції запалювання свічки за померлими заперечує. Вони були дуже грамотні, вони не молоді, що там щось не знали чи що. Вони були дуже грамотні. Я не думаю, що вони це зробили. Як я працював волонтером у випадку того, що в нас були ковід, є така традиція, вона започаткована, коли помирає особа, що запалює свічку. Це є дійсно правда. Я не можу сказати, що це йому не зробив медичний персонал, але є така ситуація, що коли помирає людина, її зразу запалюють у лікарні свічку. Тобто привозять ширму і запалюють свічку. Це нікому не секрет, це у нас
відбувається у всіх навколишніх, я думаю, лікарнях. Косівська лікарня наразі працює в штатному режимі. Проте пожежа пошкодила трубу теплотраси, тож один із корпусів залишився без опалення. Прорвало трубу, ми готові ліквідувати, але поки що слідчі органи нам не дозволяють. Цей корпус повністю ми перевели, кого відпустили додому, кого перевели у сусідній корпус. За фактом пожежі в лікарні поліція відкрила кримінальне провадження. А 30 грудня на Прикарпатті оголосили днем жалоби. Жанна Дучак, Зіною Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. І на трагедію у Косівській лікарні вже відреагували урядовці. У Міністерстві внутрішніх справ анонсували велику протипожежну перевірку усіх районних лікарень країни. Прийнято рішення повністю зробити облік і наявність відповідних протипожежних засобів в реанімаційних відділеннях районних лікарень по всій країні, позачергово перевірити, провести роз'яснювальну роботу, яка проводиться паралельно МОЗ і Державна служба надзвичайних ситуацій, відповідно, щоб не допустити таких подій в наступному. Снігопад і далі випробовує українці. У східних та південних областях без світла більш як 150 сіл та містечок. На трасах десятки аварій, рятувальники визволяють із заметів машини, а комунальники вивозять повалені дерева. І найгірша ситуація нині на Харківщині, бо саме туди перемістився сніговий циклон. Сам обласний центр замело. Автомобілісти скупили всі лопати в магазинах, а пожежні машини перетворилися на карети швидкої. Більше про екстремальну зиму у Харкові розкаже Світлана Шекера. Хуртовина накрила Харківщину напередодні ввечері. Ситуація на трасах вкрай складна. В області багато аварій. У Петріні ДТП загинула 6-місячна дівчинка. Її перевозили без автокрісла. Рятувальники працюють цілодобово, бо на дорогах місцями півметрові перемети. Тож витягати зі снігу доводиться і легковики, і шкільний автобус, і карети швидкої. А одну хвору жінку доправляли у лікарню. Безпосередньо на пожежному автомобілі. Харків під кінець дня зупинився у заторах. Від учора у місто заборонений в'їзд вантажівок. Ті ж фури, які залишилися, заледве їздили дорогами. Постійно буксували, особливо на підйомах. Вантажний автомобіль, який перевозив кисень для потреб лікарні, також застряв у снігу. Рятувальники приїздили до місця виклику і за допомогою тросу витягли вантажний автомобіль з снігового замету. Тож уже від ранку на дороги Харкова виїхала вся прибиральна техніка міста. Уже висипали на дороги 900 тонн солі і понад 1000 тонн піску. В основная сложность, что объем снега очень большой, и он шел не прекращаясь, и большая минусовая температура. Посыпочные материалы работают не так хорошо, как хотелось бы, скажем так. И хоча в день снег припинився, та пересуватися містом досі складно. Тяжело. Ну, снег. Как вам снег, пацаны? Отлично. Это просто ужас. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Штраф за сніг. Після вчорашнього заметілля на вулиці Дніпра вийшли інспектори, щоб з'ясувати, чому ж тротуари міста були непрохідними, а дороги непроїзними. Хто мав за цим стежити, але не упорався, і яке покарання на нього чекає, нам розкаже Олена Мендалюк. У Дніпрі другу добу борються із наслідками снігової навали. Напередодні місто накрили рекордні опади. За добу більше як пів метра снігу. Автошляхи розчищала спецтехніка, а от пішоходам було не переливки. Пройти тротуарами неможливо, скаржаться люди. Тяжело. Мені просто страшно, що скользко. Сніг присипав, то, що скользко, і йдеш, як би смотриш, просто щоб убити на місці. Я не знаю, как с детками, вообще с колясками, сейчас, наверное, сидят все дома. Ужасно, не чистится ничего, а если чистится, то частично, и не все улицы. Я упала два рази. І ось така пішохідна проблема чи не по всьому місту, розповідають жителі міста. Відповідальні за прибирання тротуарів від снігу підприємці, пояснюють комунальники. Правилами благоустрою визначено чітко, що прилегла територія до підприємства, організації становить як мінімум на ширину фасаду і до лінії бордюрного каменю. Тобто підприємець має повністю від зовнішнього фасаду прибрати цей сніг максимально до лінії проїжджої частини. Ні в жодному випадку не скидати його на дорогу. Перевірити, як підприємці дотримуються правил благоустрою, інспектори рушають у рейд. І одразу з перших проспектів міста знаходять порушника. Я бачу, що ця територія очистилася, є розчищена вхідна група.
трохи прилеглої території, але є зауваження. Я розумію, що вчора був дуже сильний снігопад. Залишу вам припис сьогодні до кінця дня розчистити до кінця вашу прилеглу територію. Тому що в іншому випадку це є адміністративним правопорушенням, і ви можете отримати штраф. Поки продавчиня відбулася лише попередження, а її колеги намагаються і його уникнути. Побачивши інспекторів, хапають руки лопати. Дуже складно, тому що воно все замерзше. Плюс ко всьому, я сама в частному секторі, я сьогодні утром з себе вибиралася, щоб вийти на роботу. Що змогла вбрати, то десь час. Потім клієнти зайшли, і вже невозможно працювати, як би, ну, один на салоні, тому ти теж не можеш випустити. Тому невозможно посипати солью, і потім обувь буде гробитися людей. Це нереально зробити. Ну, реально зробити, але просто я свою обувь жалію, так як і вашу. Інспектори від учора стежать за підприємцями, чи розчищають вони на прилеглій території сніг. Кажуть, сумлінні не всі. Лише за день виписали майже півсотні попереджень та більше 20 адмінпротоколів. Бувають, коли припис не виконано, або коли територія загалом не очищена зовсім. Тому і вже інспектор має скласти протокол. Або якщо припис видано, там, наприклад, сьогодні і зробити його необхідно до завтра, інспектор на наступний день приходить, робить повторну перевірку і бачить, що його припис не було усунуто, він уже складає протокол про адміністративне правопорушення. Комунальники проводитимуть подібні перевірки щодня і нагадують, якщо підприємці не хочуть прибирати сніг, доведеться заплатити штраф 1700 гривень. Олена Моделюк, Роман Івашинов, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Заметені в окопах. На Донбасі теж сильні морози, хуртовини. І ця погода, звісно, не полегшує служби нашим хлопцям на передовій. Ця доба на фронті минула порівняно спокійно, хоча ворог тричі порушував режим тиші. Як бійці готуються до Нового року, наш військовий кореспондент Ігор Левинок побував на позиціях. І його репортаж далі. Ми солдати. Ми тут завжди в бойовій готовності. Нас цьому навчили протистояти противнику. Передова, заметіль, новий рік на порозі, і бійці зустрінуть його здебільшого на постах, адже в окопах у свята не до відпочинку й дозвілля. Досвід минулих років підказує, це час, коли слід бути у повній бойовій. Ми змін поки не бачимо, бо я бачу їх тільки по новинах. Це хлопці говорять про анонсоване чергове новорічно-різдвяне перемир'я. Кажуть, в телевізорі воно є, а тут нема. І міномети, і артилерія, і АГС працює. Втім, війна війною, а обід має бути за розкладом, поки інші бійці на бойовому чергуванні. Артур порається на кухні. В салаті капуста, колбаска, отварені яєчки, лук, морковка. Тут і домашні закрутки, і подарунки від волонтерів та рідних. До того ж, і армія не обділяє бійців. В общем, тушоночка у мене тут є, достатки всього хватає, ананасики. Тим часом вже готовий м'ясний супчик. Поставилось, виберу свій вкус. Вкус від м'яса, яке накинуто, вкус від овочів, які від круп. Плюс спеції. Кулінарія для Артура – улюблена справа. До війська навіть вчився на кухаря. Але проте спочатку не зізнавався хлопцям. Хотів воювати в окопах разом з усіма. Та побратими упросили його бути біля плити і не прогадали. Я можу все зробити тут, як вдома, і насолоджуватися цим. В раціоні йдуть, ну, всякі крупи всячески, це як? Це гречка, горох, крупа із ячневої. Це Артур розповідає про затверджений солдатський раціон. Харчів задосить, м'ясо, риба, навіть червона. Проте хлопчина каже, на те він і кухар, аби із цих продуктів зробити ще й кулінарні шедеври. Це олів'є, шубка, крилишки планували. Ну і плюс ще шашлички, бо це я сам хочу. У нас вистачає м'яса. Тим часом до кухні підтягуються бійці. Хтось жартома, хтось цілком серйозно. Каже, від цього місця залежить обороноздатність країни. Ситий боєць, добрий воїн. Все вкусно, як вдома. Артур каже, зараз більше на кухні, але нерідко буває, кидаєш миски з сковорідки, схопив автомат і бігом в окопи. Така робота військового кухаря, який за сумісництвом ще й непоганий гранатометник. Якщо бойова тривога буде, я знаю всі свої розпорядки. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер.
Герої посмертно. Президент вручив 4 золоті зірки сім'ям загиблих бійців. Найвищою відзнакою нагороджений, зокрема, полковник Микола Верхогляд. Він був миротворцем у колишній Югославії у 90-х. Також Павло Пивоваренко, який загинув у запеклих боях під Іловайськом. Ще двоє – це захисник Донецького аеропорту Петро Полицяк і Рустам Хамраєв. Він ціною власного життя врятував побратимів під Луганськом. На жаль, цих людей сьогодні тут немає, але для мене велика честь і з великою повагою. І прийміть, будь ласка, ці нагороди, достойні нагороди цих достойних героїв. І для нас нагорода, що ми живемо з такими людьми в одній країні. А для вас, я впевнений, що ця нагорода – це велика подяка і уклін від цього українського народу. Усім залишатися на місцях. Уряд затвердив план дій у разі запровадження воєнного стану. Українцям, зокрема, заборонять пересуватися країною. Такі обмеження оголошуватиме військове командування. Проте лише після указу президента про введення Україні або в окремих її регіонах воєнного стану. Наскільки реальна така перспектива, що цей указ знадобиться, сьогодні спробує з'ясувати Джо Байден. О 22:30 за Києвом у нього запланована телефонна розмова із Путіним. Про дзвінок попросив російський президент, про це повідомила речниця Ради нацбезпеки США Емілі Хорн. І за її словами, Байден хоче обговорити також майбутні зустрічі у форматі НАТО-Росія та у межах ОБСЄ, заплановані на 12 та 13 січня. Скандал у психоневрологічному інтернаті на Запоріжжі. Там працівниця знущалася із пацієнтки. Відео побиття виклали у мережу. У закладі кажуть, що у прибиральниці просто не витримали нерви і жінку звільнили. І, на жаль, ця ситуація далеко не поодинокий випадок, а система. Система, у якій важко всім, і тим, хто потребує допомоги, і тим, хто тяжко працює у жахливих умовах. А що ж стало причиною цього конфлікту, нам розкаже Інна Гогой. Це відео з Веселівського психоневрологічного інтернату. Прибиральниця віником виховує підопічну, яка вдруге забруднила стіни та підлогу в холі. Тетяна увіділа, що опять все, извините, фекалія, да, ну і пішла з нею розбиратися, ну і не витримав, почав бити її. Прибиральниця Тетяна в інтернаті працює вже 5 років. Зі слів співробітників, робота в неї важка, а зарплата мінімальна. Та й з підопічними буває непросто. У нашого сотрудника було вигорання. Є такий діагноз – вигорання в результаті того, що вона багато років працює з даним контингентом, і вона просто зірвалася. Попри всі життєві обставини та емоційні нюанси, працівницю звільнили за статтею, але до поліції не звертались. 27-го числа ми приїхав врач, ми зробили акт осмотру побоїв, і там нічого не було взагалі. Там не було ні садин, не було синяків, ну, от веніка. І ні, ми рішили нікуди. Саму Тетяну в інтернаті не бачили з вихідних. Жінка пішла, щойно її попросили надати пояснення. Трудову не забрала, на дзвінки не відповідає. Домлення після звукового сигналу. Щоб... За адресою, де мешкає вже колишня працівниця психоневрологічного інтернату, до нас також ніхто не вийшов. Небагато про неї розповідають і односельці. Ми з нею не спілкуємося. Вона буває, її щось заносить, вона може так не дуже приємно вечір. Ми не дружимо. Ну, в неї возраст такий у мене. Які ми можемо бути друзі? Що я вам можу сказати? Нічого не можу. Якщо в домі не гаразди, потім на роботі все це сказано. Службове розслідування в інтернаті вже завершили. А ще провели додатковий інструктаж для персоналу. Вкотре нагадали, як правильно спілкуватися з підопічними. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. І ще 5 українців захворіли на коронавірус штаму Омікрон. Перша пацієнтка, жінка, яка повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів, перенесла хворобу легко і вже має негативний тест. Загалом в Україні 5,5 тисяч нових інфікованих ковідом, а тих, хто одужав, у 2,5 рази більше. Тож динаміка позитивна, хоча досі доволі висока кількість госпіталізацій – понад 1000. Підготовка до найгіршого сценарію. Конституційний суд Німеччини зобов'язав парламент законодавчо затвердити критерії так званого медичного сортування. Що це таке, нам розкаже Тетяна Логунова.
Що робити, якщо важкохворих більше, ніж місць у відділенні інтенсивної терапії чи апаратів штучного дихання? Кого рятувати в першу чергу? І як визначити, в кого з пацієнтів більше шансів на одужання? Дотепер ці непрості рішення в разі необхідності в Німеччині ухвалювали лікарі. Нині Конституційний суд країни переклав усю відповідальність на депутатів. Судді зобов'язали парламентаріїв законодавчо закріпити критерії медичного сортування і захистити від дискримінації людей із фізичними вадами. Розглянути це питання суд попросила група з 9 осіб. Усі люди з фізичними вадами чи важкими хронічними захворюваннями. У колективному позові вони пояснили, бояться, що в разі запровадження тріажу, тобто пріоритету в наданні допомоги, лікарі автоматично надаватимуть перевагу пацієнтам без історії хвороби. І судді зрозуміли ці побоювання. Тепер до справи мають взятися законотворці. Вони повинні підготувати документ, який чітко прописує правила медичного сортування і водночас захищає права людей з вадами. Встигнути бажано до початку п'ятої хвилі пандемії, яка може призвести до перевантаження лікарень. Останнім часом ми помічали, що багато хто дуже тривожився. Люди з вадами, похилого віку, ті, які думали, що в разі медичного сортування їм не допоможуть. Непокоїлися і медики, адже саме на них лягала величезна відповідальність – ухвалити рішення. Дуже правильно, що нарешті цією темою займуться і законотворці. Законопроєкту нетерплячі чекають і лікарі. Законодавець має чітко сказати медикам, ось рамки, яких ви повинні дотримуватися. І ми без проблем адаптуємо наші рекомендації. Але ми завжди дотримувалися принципу, який Конституційний суд хоче закріпити законодавчо. А саме інвалідність, а ще соціально-економічний статус, колір шкіри чи стать не можуть відігравати роль під час медичного сортування. Цим питанням депутати займуться одразу після коротких різдвяно-новорічних канікул, тобто уже на початку січня. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Вистачить чи ні? Це головне питання цього опалювального сезону. До того ж, стосується воно усієї галузі енергетики, бо проблеми із вугіллям, і з газом. Чиновники запевняють, що до весни всього достатньо. Утім, у експертів думка інша. Чому? Чи є ризик залишитися без тепла і світла на Новий рік? Подробиці у матеріалі. Новий рік на порозі. До 2022-го лічені дні. Це значить, що саме час підбити підсумки 2021 року. Які вони в енергетичному секторі і чи зможемо ми спокійно пройти цей опалювальний сезон? Резервів у нас в системі взагалі немає. Енергосистема працює стабільно, повністю всі потреби споживачів покриваються генерацією. Чи вистачить її до кінця зими? Таке ж питання щодо запасів газу. Було провалено підготовку до осінньо-зимового періоду в частині підготовки запасів необхідних вугілля і газу. Теплова генерація у нас працює сьогодні з колес, тому доводиться працювати максимально атомним станціям. І вони зараз головна рушійна сила енергетики, бо споживання кіловат збільшене, а у новорічні свята й поготів. Але чому ТЕЦ працюють із коліс? Тепер стосовно вугілля. Бо воно – головне паливо для наших ТЕЦ, і, звичайно, для них не підходить. Потрібне антрацитове, а з ним проблеми, бо більшість шахт залишилися на окупованих територіях. Тож на станціях із запасами вугілля сутужно. 480 тисяч тонн – це вдвічі менше, ніж незнижувальний гарантований запас, який повинен бути. І, ну, мабуть, навіть в 5 разів менше, ніж було заплановано відповідно до графіку накопичення вугілля Міненерговод. Десь близько 650 тисяч тонн вугілля буде доставлено морським шляхом. Тобто кораблями. В середньому одне судно доставляє в Україну 75 тисяч тонн вугілля. Це добовий обсяг використання всієї теплової генерації в зимовий день. Вугілля. Якщо його бракуватиме, є альтернатива – газ. Але з ним теж проблема. Запасів палива рівно до кінця опалювального сезону. Вже більше половини того, що було закачано за цей рік, вже ми спожили.
І ще, за даними також публічних джерел, у листопаді 2021 року було спожито ще близько 2 мільярдів. Зараз у сховищах 14 мільярдів кубів. Цього має вистачити. Так, принаймні, запевняють у Кабміні та Нафтогазі. Тарифи на тепло та гарячу воду не будуть зростати до кінця опалювального сезону. Те саме стосується і тарифів або цін на газ. Попри безпрецедентні виклики, ми спокійно зайшли та проходимо цей опалювальний сезон. Різниця між потребами споживачів Нафтогазу і власним видобутком складає 5,1 мільярдів кубів газу. Ця різниця повністю покривається тими запасами газу, які у Нафтогазу, наголошую, є в підземці. Втім, в Нафтогазі не рахують споживання газу промисловими підприємствами, а вони за рік використовують 10 мільярдів кубів. Тому є питання, чи дійсно вистачить газу в підземці на всіх. До того ж, діставати газ звідти з кожним днем стає все складніше, бо зі зменшенням об'ємів газу в сховищах падатимуть подобові відбори, бо тиск у всій системі знижується. Зараз Україна може підняти до 100 мільйонів кубів. Наразі це максимум. Якщо температура впаде ще хоча б на 5 градусів менше, то вже необхідно буде у добу 180 мільйонів кубічних метрів. І відповідно підіймати з підземних сховищ необхідно буде вже 120 мільйонів кубічних. А це технічно неможливо. Держава стикнеться з дефіцитом близько там 40 мільйонів кубічних метрів на добу. Якщо не буде газу, будуть обмеження по газу, а вони будуть, тому що неможливо буде забезпечити повний обсяг споживання, то будуть переходити до електричної енергії, якої також немає. Тобто виходить замкнуте коло. І головне не потрапити у нього поки морозно. Адже холодні батареї і темні вікна святковому настрою не сприятимуть. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер». А в опозиції взагалі вважають, що Україна переживає наймасштабнішу за останні кілька років енергетичну кризу. І причина якої в тому, що влада не має чіткої стратегії. Этот кризис возник из-за ни профессионализма, ни способности власти обеспечить энергоресурсами страну и людей. Рост цен на энергоносители, рост цен на газ, на уголь, рост цен на отопление, горячую и холодную воду, на электроэнергию является не просто масштабным за последние два года, он космический. Полностью напрямую ложится таким неподъемной тяжестью для граждан Украины. У парламенті пропонують запровадити 5-відсотковий збір на імпорт усіх енергетичних ресурсів із Росії. Отримані кошти хочуть спрямувати на поліпшення, зокрема, обороноздатності та енергонезалежності нашої держави. Проти нововведень виступають у Федерації профспілок. Там вважають, що спецмита призведуть до подорожчання пального. Всі повинні чітко розуміти, що це приведе до підвищення ціни на дизельне топливо, на бензин і на газ. И эту разницу заплатит не Российская Федерация, не импортеры или экспортеры, а простые люди. Именно простые люди, которые, кстати, живут в государстве в Украине, которое является 16-й в мире по совокупным запасам ресурсов, в том числе энергетическим. Я считаю, что подобные действия правительства – это не патриотизм. Бюджетні війни. Черкаські студенти вийшли на вулицю через майбутню зміну власності свого навчального закладу. Чому фінансування училища під питанням і чи не залишаться учні без професії, з'ясував Станіслав Кухарчук. Вертикальним проділом, так? І робимо контрольне пасмо. Ось так уже третій рік у будівельному училищі навчають майбутніх перукарів. Заклад сам обрав багатопрофільний напрям і почав розвиватись. Усі 50 студентів тут здобувають професію державним коштом. Та з наступного року обласне управління освіти не фінансуватиме з бюджету цю спеціальність. Тож студентам доведеться або переходити на контракт, або шукати інший навчальний заклад. Дітям дали надію викладачам, людям, ті, які працюють. І все, і цю надію забирають. Діти не можуть потягнути навчання.
Це був перший дзвіночок новорічної реорганізації, каже директор училища. У листопаді обласна рада вирішила перевести заклад із державної форми власності в обласну, комунальну. І це при тому, що училище останні 6 років фінансували з міського бюджету Черкас. Тепер про розвиток закладу можна забути, розповідає директор. Адже обласні чиновники ще не взяли на баланс училище, але вже прислали листа про зменшення фінансування на комунальні послуги. Можливо, буде зменшено нам доведення регіональний набір, що відбувається вже в цьому році. Ну, відповідно, заклад стане малокомплектним, скорочення штатних одиниць відбудеться. У міському департаменті освіти від такого кульбіту обласних керманичів теж не в захваті. Кажуть, не проти, щоб училище перейшло на баланс міста, адже за 6 років черкаси вклали в нього понад 80 мільйонів гривень. Дещо такий дисонанс виникає когнітивний, да, коли цю ситуацію всю спостерігає, що фінансує місто, управління в області, майно належить державі. Але перехід училища на баланс міста з державної власності може відбутися лише через передачу його спочатку області, наголошують обладміністрації. Та освітяни в це не вірять. Тому і вийшли на акцію протесту. Поряд із ними мітингують і пожильці гуртожитку колишнього 13-го училища, яке рік тому з міста передали в область. Тепер цих людей виселяють. Ви врете і пишете, що нічого не міняли. Ми центральні кабеля купляли, міняли. Хочуть забрати так, як і нас. І так само їх розвалять повністю, так як розвалили 13-те училище. Представники будівельного училища з керівником управління освіти розмовляють теж на підвищених тонах. Вимагають прояснити подальшу долю закладу. Але коли мова заходить про анонсоване управлінням скорочення фінансування, чиновник усе заперечує. Хто прислав? Хто прислав? Я не знаю, хто прислав. Бухгалтерія. Ваша бухгалтерія прислала. З вашої бухгалтерії з управління прислали. Значить, дивіться, те, що вони прислали, те вони там розрахунки і свої послали. Але в принципі про фінансування, про те, яке ви говорите, сьогодні мова не йде. Тому що заклад не переданий. В обласному управлінні переконують, до моменту передачі училища на баланс області фінансуватиме його міський бюджет. Тільки в міському департаменті освіти про це наразі нічого не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Коронакриза сильно змінила український ринок праці. Одні галузі опинилися на межі занепаду, інші, навпаки, отримали поштовх до розвитку. Тож, кому і які зарплати пропонуватимуть роботодавці у 2022 році, нам розкаже Ярина Марків. Ось так. І так. Валерія заробляє гроші. Я можу весь день провести у ліжку, але при цьому працювати. А працює дівчина. СМ-менеджером в діджитал-агенції. І такі модні спеціальності високооплачувані і зараз на піку популярності. Ба більше, вони попереду в рейтингу найзатребуваніших професій в Україні. Тож на кого полюватимуть працедавці у 2022 році? Чи багато українців досі без роботи? Та головне, чи підвищуватимуть зарплати? Про все це за мить. На сьогоднішній день ми маємо зареєстрованих безробітних 261 тисячу. Якщо говорити про таку ж дату минулого року, то це було понад 400 тисяч. Хоч зареєстрованих безробітних в Україні поменшало, та однаково попит майже вчетверо більше від пропозиції. А що по зарплатах? В середньому у нас заробітна плата у вакансіях близько 9 тисяч гривень. Бувають вакансії понад 30 тисяч. Ну так, 30, 40, 50, 60 різні. І платять такі гроші в Україні за інтелект. Штучний. За прогнозами експертів, перше місце у списку найзатребуваніших професій 2022 року посідає IT. Штучний інтелект – це взагалі тренд наступного року. І ті люди, які зможуть навчитися цьому, можуть розраховувати на просто космічні заробітні плати. Наприклад, недавно такого спеціаліста купили за 15 тисяч доларів в місяць. Також у 2022-му точно без роботи не залишаться інтернет-маркетологи. Мабуть, ви не один раз бачили, що позвонили по телефону, комусь поговорили про якийсь продукт, і потім на наступний день пошуковик тобі зразу видає цю рекламу цього продукту. А це робота інтернет-маркетологів. Це сфера, для якої не обов'язково працювати в офісі, тобто усі процеси вже налагоджені дистанційно. Проте з розвитком IT-технологій та автоматизації зменшується попит на охоронців, секретарів, касирів, банківських працівників. І зовсім скоро ці професії можуть зникнути узагалі.
ковідні локдауни відкрили українським працедавцям переваги віддаленої роботи. І таку форму продовжили практикувати і по завершенню карантину. Останній також дав поштовх в сфері доставки. Кажуть, сьогодні бути кур'єром в Україні все одно, що поїхати на заробітки за кордон. Я багато ким працював, і одна із найкращих робіт – це доставка. Начальства в мене немає, я сам собі начальник. Зараз в Києві такі люди можуть заробляти порядка 20 тисяч гривень на місяць, а якщо ще й своєю машиною, то і до 30, і навіть більше. Проте в такій роботі часто доводиться нелегко. В прошлому році було мінус 20, там, може, чуть більше навіть було. Снігопад, дощ, і ти на скутері. Якщо ж снігові квести не для вас, ви не айтішник і не маркетолог, не журіться, вихід є. Близько 30% всіх вакансій на сайтах пошуку роботи – це вакансії в продажах. Водночас медиків в Україні бракує. В минулому році була велика міграція українських медиків в сусідні країни. Найбільше це торкнулося молодшого медичного персоналу. Ті ж самі поляки готові платити 1000-1500 євро за це. Та й українська влада обіцяла в новому році підвищити зарплату лікарям. Мінімалку встановити на рівні 20 тисяч гривень, середню підняти до майже 23. А медсестри з 2022-го зароблятимуть від 13,5 тисяч гривень. Та й загалом прогнози економістів на прийдешній рік оптимістичні. 21 рік – це рік зростання економічного, тому ми вже вийшли, напевно, з кризи, і криза вже, напевно, позабута. Наступний рік доходи населення продовжують зростати. Ярина Марків, Сергій Коваль, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Фінансово-гастрономічна ревізія. Олів'є, шуба, мандарини, м'ясо. У яку суму цьогоріч обійдеться традиційне новорічне меню в Україні? І скільки коштують такі ж продукти в Бельгії? На контрольну закупку у Києві та Брюсселі вирушили Олена Логінова та Олена Абрамович. Результат дивіться далі. Традиційно новорічний. Обов'язково буде олів'є і шуба. Папа сказав, без цього ніяк. Або із заморськими витребеньками. Ми готуємо м'ясо з чорносливом, реберця, курку та, може, хамон. Ну і, звісно, із солоденьким. Я на Новий рік заказувала тортик. Що українці ставлять на святкові столи і скільки таке застілля коштує в нас і в Європі? Тож спершу про ціну. Із року в рік ми чуємо від експертів, що новорічний банкет дорожчає. Вартість новорічного стола порівнянні з минулим роком в Україні зросла на 20-25%. Чи так це? І скільки коштуватиме накрити стіл в Європі? Перевіримо на власному гаманці. Я йду в один із київських супермаркетів, а моя колега Олена Абрамович у брюссельський. Ось тут у мене список із 25 продуктів, які нам потрібні для того, щоб приготувати традиційне новорічне меню. Тож почнемо наповнювати наш кошик. Продукти братиму по мінімуму і лише для найпопулярніших страв. Почну з овочів для олів'є та шуби. Усього беру по кілограму. Картопля – 12 гривень. Майже стільки ж коштує морква, цибуля і буряк. Кіло квашених огірків – 56 гривень. Яйця – від 35 за десяток. Ну і який же новорічний стіл без мандаринів? Їхній аромат вже давно асоціюється саме із цим святом. Мандарини беру по 37 гривень. Кому вони не до смаку, будь ласка, дешевші апельсини. Так само коштують банани. І переходимо до м'яса. Який стіл без ковбаси? Її і до олів'є треба, і на бутерброди. 160 гривень за кіло. Якщо запікати курку, найдешевший бройлер – 200 гривень за штуку. За такою ж ціною можна купити кілограм яловичини або хорошої свинини. На десерт беру торт, залишився алкоголь. Потрібно і гристе. Ось такий найдешевший варіант можна взяти за 109 гривень. Пляшка вітчизняного коньяку, 5 зірочок, 150 гривень. Горілка майже так само. У мене схоже усе. А от Олена Абрамович у Брюсселі ще вибирає продукти для традиційного українського меню. У Бельгії продукти доволі дорогі, та є багато бюджетних маркетів. Я йду в один із таких. У свій кошик кластиму найдешевше, тим паче вибір чималий. Ось гляньте хоча б на асортимент цибулі. Від євро за кілограм, тобто 30 гривень за кілограм. Найдешевший варіант, ось червоний цінник, червона цибуля коштує 83 центри за кілограм, це 24 гривні фактично. Ціна залежить від виробника. Місцеве, бельгійське, зазвичай дорожче, ніж завезене за меж ЄС. Також додає в ціні і екологічність. Ось, наприклад, 10 штук яєць, 2 євро, в принципі. 2 євро за 10 штук – це 60 гривень, це така середня ціна. Яєць.
Базовий набір продуктів на олів'є в Бельгії обійдеться щонайменше удвічі дорожче, ніж в Україні. Найдешевша картопля – це 60 центів за кілограм, тобто 18 гривень, 18-20 гривень, так що брати велику упаковку. А от свіжі теплишні овочі можна знайти за такою ж ціною, як і в Києві. Рекордсмен – огірок. Він дешевший за український ледь не вчетверо – 24 гривні за кіло. Помідор можна купити по 60. Стільки ж коштують цитрусові. Тут податок на додану вартість на їжу значно менше, ніж в Україні. Якщо в Україні ПДВ 20%, то тут усього 6%. Відповідно, тут мандарини, банани, ось такі тропічні різні фрукти можна купити іноді дешевше, ніж у нас. Однозначно більше заплатити в країнах ЄС доведеться за м'ясо. Яловичину я знайшла по 600 гривень, свинина і курятина – удвічі дорожче, ніж в Україні. Тож бельгійський чек без торта і алкоголю обійдеться в 2500 гривень. Та десерти спиртне подвоять суму, бо ПДВ на міцні напої тут 21%. Шампанське у них називається брют, бо в принципі те, що називається шампанським, це коштує дуже дорого, тобто це як в нас ігристе вино, брют, коштує зараз за акцію за три пляшки. Якщо брати три пляшки, то одна буде коштувати приблизно 400-500 гривень. А тепер підсумуємо. У Києві мінімальний новорічний стіл нам обійшовся в 1750 гривень, у Брюсселі – у 5000. Для чистоти експерименту порівняємо 6 статки. Середня зарплата в нас 14 тисяч гривень, у Бельгії – 2200 євро, тобто 68 тисяч. Тож виходить, що на новорічний стіл українці витрачають 13% від зарплати, а бельгійці – лише 7%. У нас витрати складають в рік в межах 50-60% від свого доходу родини, а в Європі – від 10 до 18. Тобто це велика пропасть. Але якими б не були ціни справжньому застіллю бути? Новий рік – це новий рік, він один раз. Тож смачного нам нового року! Олена Логінова, Володимир Самченко, Олена Абрамович і Віталій Коваленко. Подробиці – телеканал «Інтер». Замість олів'є пробіжка. Зустріти Новий рік спортивно пропонують у Миколаєві. Там відбувся вже традиційний святковий забіг у карнавальних костюмах. Учасники здолали символічні 2022 метри. Утім, цьогорічні перегони стали чи не найважчими в історії їхнього проведення. І чому, нам розкаже Марина Михайловська. М'язи, ноги та руки розігрівають перед стартом учасники карнавального забігу. Його традиційно влаштовують напередодні Нового року спортсмени Миколаєва. І завжди запрошують приєднатися всіх охочих. Я чоловік в спорті вже 15 років. Хотілося б розвивати легку атлетику і привлікати до заняттю спортом і до здоровому образу життя. Це символічний забіг для того, щоб відпраснувати. Жодних обмежень для учасників немає. Бігуни різного віку та рівня підготовки. Молодшому – 4 роки, найстаршому – за 70. Вимагають лише дотримуватися дрес-коду. Костюм спортсмена у нас не проходить. Я кажу, костюм спортсмена – це на тренувальнях, на змаганнях. Сьогодні у нас тільки карнавальні костюми, якийсь елемент новорічний потрібен бути, щоб создавати собі атмосферу свята і весело та дружно зустрічати Новий рік. Тож на святкові дистанції тигри, ведмеді, динозаври, людина, павук – їхнє завдання – здолати 2022 метри. А зробити це нині дуже непросто, бо в Південному Миколаєві бігти треба за 7-градусного морозу, ще й по ожеледиці. Напередодні пройшов дощ, і за ніч місто перетворилося на велетенську ковзанку. З наступаючим новим! Людмила! Попри зимову морозну погоду, у фінішу дісталися всі учасники, без втрат і травм. Організатори переконують, це гарний знак, і наступний рік точно буде вдалим. Марина Михайловська, Олексій Уминський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Коти проти ялинок – це щорічний квест для господарів пухнастиків. Щира війна із кульками, гірляндами і стрічками може зашкодити не лише ялинці, а й хвостатому улюбленцю. Як уберегти обох, нам розповість Карина Вакарєва. Із настанням грудня всі власники пухнастиків спостерігають традиційну святкову картину – коти проти ялинок.
У період новорічних свят котяче життя набуває нового сенсу. Треба підкорити хвойну красуню. Блискучий дощик, яскраві іграшки та світло-діодні гірлянди спокушають хвостатих на небезпечні ігри. Аби чотирилапі та ялинки не перетиналися, їхні господарі щороку вигадують нові трюки. Обгороджують дерева кліткою, ставлять на сторожі пилососи, прикріплюють дерева до стелі і навіть прикрашають кактуси. А особливо креативні обгортають святкове дерево прозорою харчовою плівкою. Це несквік. Йому 4 місяці. Він уперше зустрічатиме новий рік, тож святковим деревом котик натішитися не може. Ялинка ще була не прикрашена, ми просто її прийшли, поставили, почали її розпаковувати, ще щось кіт вже до неї поліз. Щоб новорічна красуня не перетворилася на катастрофу і не довелося підраховувати збитки. Ми взяли 90 см ялинку, щоб не ставити її на підлогу. Як мінімум, щоб поставити її десь вище, на висоту, щоб кіт до неї не добрався. Але несквік підкорив цю висоту з легкістю. І тепер в зоні ризику не лише ялинка, але й сам кіт. Поїдання дощика, іграшок або ж ураження струмом від гірлянд. Із такими історіями потрапляють до ветеринарів домашні улюбленці в період новорічних свят. Тож, аби зберегти святкову атмосферу, слід. Краще зафіксувати ялинку, підібрати безпечні іграшки, забезпечити кішку іграшками. Якщо річ йде за гірлянди, обрати низьковольтові гірлянди і вмикати їх тільки під наглядом, відмовитися від дощику. Ну і відмовитися від штучного снігу. А ось до порад з інтернету про шкірки від цитрусових, нібито вони відлякають хвостатих, ветеринар вдаватися не радить. Додатковий різкий запах може викликати у тварини стрес. Особливо, якщо тварина схильна до стресу, або якщо у тварини є респіраторні патології, наприклад, як астма. А якщо звична ялинка вам набридла і ви втомились від щорічних атак вашого кота на дерево, є альтернатива. Зараз все більше популярності набирають вінки і маленькі композиції. Ялинки з дерева, книжок чи навіть фотографій. Вони можуть служити не тільки новогоднім декором, а коли можна убрати гірлянду і залишити, це може бути частиною інтер'єру. Завдяки котостійким декораціям та альтернативним ялинкам обирати між святковим деревом та чотирилапим другом не доведеться. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці телеканал Інтер. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.